Вперше в Україні на Кривільські дороги незабаром вийде унікальний пасажирський транспорт. Гібридний тролейбус з дизель-генератором може рухатись містом як з тролеями, так і без них. Це дає змогу забезпечити економним соціальним транспортом кривільців у районах, де не прокладені тролейбусні лінії. Іде абсолютна наладка всієї електроніки. І завтра, послезавтра він виходить на промислене іспитання в нашому місті. І я думаю, що на наступній тижні вже всі ми документи отримаємо. Іспитання проводять і Харківський інститут, і Київський інститут. Якщо всі іспитання пройдуть на должному рівні, я думаю, що через тиждень тролейбус може вже вийти у нас на лінії. Мер зазначив, це перша така унікальна машина, виготовлена в Кривому Розі. Та вже зараз ясно, що потреба у такому транспорті велика. Тож майстрам комунального підприємства «Міський тролейбус» буде робота, зазначив Юрій Вілкул на зустрічі з колективом. Принагідно, транспортники запитували, чи буде продовжена міська програма матеріальної допомоги криворізцям у розмірі 500 гривень. Зараз фінансово по тарифному плану, особливо учнівцям, тяжело. Особливо госработникам, у них найменші зарплати, платити катастрофически денег не хватает, плюс семьи, проезды, питание дорогое. Но хотелось бы, чтобы эта программа осуществлялась и надальше. Таке прохання підтримали учасники зустрічі. Міський голова зазначив, що озвучені людьми пропозиції будуть обов'язково враховані. Мы эту программу начали разрабатывать еще в декабре месяце, когда только узнали, что будут повышения тарифов. И эта программа, я уверен, принята, она своевременна и будет работать в нашем городе. Програму соціальної підтримки криворізців міська рада прийняла на початку року. Допомогу від міста вже отримали більше 150 тисяч криворізьких сімей.